До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди Ньюс. Також закликаю підписуватися на YouTube-канал Броди Онлайн. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Волейбольні змагання у центрі Бродів. Які команди змагалися між собою? Суд проти приватного підприємця Олександра Нікішина. Результат засідання. Відкриття молодіжного центру у місті Броди. Як відбувся захід? Про ці та інші новини – далі у випуску. Розвиток спорту – це шлях до покращення фізичного здоров'я. Відтак, у Бродах відбулися волейбольні змагання. Докладніше про них розповість моя колега Наталія Коваль. Цього дня у спортзалі Бродівської гімназії зібралися ВСК «Єдність місто Броди» та ВК «Технолог» із міста Львів. Велика кількість фанатів волейболу завітали на цю гру, аби підтримати її гравців. Незважаючи на холодну зимову пору, у залі відчувалося неабияке напруження, адже кожен із гравців приклав максимум зусиль задля перемоги. Кожна із команд боролася за кращі результати. Але у чемпіонаті цього дня поталанило більше ВСК «Єдність» з міста Броди. Тому ця команда із рахунком 3-1 здобула перемогу. Вітаємо команду з перемогою, а гравцям львівської команди не здаватися, а й надалі грати задля кращих результатів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». У Бродах відкрився молодіжний центр, який став місцем для проведення різноманітних заходів. Побувала на відкритті наша знімальна група. У цей зимовий холодний день у Бродах відбулося свято для представників молодіжного центру. На вулиці біля Народного дому зібралася влада, громадськість та учасники молодіжного центру. Ми відзначаємо новий старт у розвитку нашого міста. Тому що молодіжний центр – це не лише про приміщення. Це також про тепле місце для творчості, розвитку та невпинного ентузіазму. Як ви вже помітили, на дворі вже не так тепло, як влітку, тому я думаю, що вже настав час для перерізання цієї прекрасної стрічки. Урочисто під аплодисменти розрізали стрічку. Бажаємо представникам молодіжного центру не зупинятися на досягнутому. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». У Бродах приватний підприємець Олександр Нікішин судиться із поліцейським Олександром Масловським. Про перебіг цього судового засідання дивіться сюжет. Цього разу у судовому засіданні продовжили розглядати справу, де Олександру Нікішину інкримінували злісну непокору працівнику поліції. Суду було надано відеопідтвердження, де Олександр Нікішин не відмовився від проходження освідчення на стан алкогольного сп'яніння у медзакладі і просив скласти протокол у присутності двох понятих, так як цього вимагає закон. Однак Олександр Масловський, який здійснив незаконне затримання, склав на Олександра Нікішина протокол, у якому зазначив злісну непокору. І ця людина, порушуючи мої права, я викликав. Він же тут в суді давав пояснення, що Нікішин не викликав, спробував. Ми не приїхали тільки по питанню Желих, а це було спеціально зроблено. Желих не дзвонила на 102. Я просив суд попередньо, а дзвонив на Львів на 102, просив доказову базу. Ми сказали, що така доказова база може тільки лише на запит суду. Не хотіла вони дати мені довідку, не в Зорському відділенні номер 1, чи я звертався
нічого ми не даємо. Я позвонив на 102 надію, щоб дали мені цю довідку, яку я. Ми дали запит національну поліцію міста Київ, вулиця Богомольця 10, за сприянням спілки журналістів України, дали відповідь, що виявляється, Нікішин так і звертався. Оскільки тричі Олександр Нікішин звертався на лінію 102, у Бродівському відділенні поліції виклик даного громадянина проігнорували. Це підтвердив у своїх показах Олександр Масловський, але відповідь від Головного управління національної поліції підтвердила зовсім інше. І попри те, що Олександр Масловський не встановив усіх обставин справи, ще до того приписав Олександру Нікішину злісну непокору. Написано, права може жити. Мене вже в родах дехто зустрічає, ти містер Бреді, чого Бреді? Ти бронежилети, виявляється, робеш? Всі сміються, виявляється, не бронежилет шлем порвав, а ми всі пояснення писали під диктовку Масловського, а через два дні, коли ми звернулися в ДБР провести розслідування на законну застосування слізогінного газу. Вислухавши пояснення, Олександра Нікішина в судовому засіданні оголосили перерву і надали можливість Олександру Нікішину надати додаткові відео, які спростують злісну непокору Масловському. Я розумію, бери машину, візьми всередину. Поліцейського така старий принцип давній, пиши по максимуму, злісна непокора, а суд розбереться, дасть хоч щось, чи щось буде. Ні, не було ні злісної непокори, не було взагалі ніякої непокори. Я просив, складіть протокол, будь ласка, 8 разів повторюваю. Злушив, по сутності двох політик. Як це має? Ні, я вас не затримую, поїхала зі мною. А чого я маю їхати? Може, я не хочу їхати. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн. На цьому ми завершуємо Броди Ньюз. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром. Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються у Бродах та сусідніх громадах. Колядки та щедрівки – невід'ємна частина святкування Різдва Христового. Вони створюють неповторну атмосферу, духовний настрій і відчуття радості народження Спасителя світу. Тож з метою збереження традиції різдвяного співу 8 січня в Козинській громаді відбувся 7-й благодійний фестиваль колядок «Україна колядує». Проведення фестивалю колядок та щедрівок уже стало гарною традицією у цій громаді. З року в рік аматорські колективи закладів культури та колективи загальної середньої освіти, учнівська молодь, усі небайдужі до збереження, примноження та популяризації славних українських традицій, збираються, щоб разом заколядувати, поспілкуватися і відчути дух єднання, взаєморозуміння та гармонії. 12 творчих колективів зібралися у клубі села Дубини, щоб пригадати та відтворити нашу давню християнську традицію колядок. Розпочали це різдвяне дійство отець Володимир, настоятель Свято-Покровського храму та церковний хор. Під час заходу проводився благодійний ярмарок, на якому було зібрано 11 250 гривень. Вони будуть передані на підтримку Збройних сил України. Свято різдвяних пісень вкотре підтвердило національну ідентичність, колорит, самобутність та оригінальність величної української культури. Збереження українських традицій важливе, бо демонструє єдність та незламність нашого народу. Дякуємо славним воїнам за можливість жити, допомагати і підтримувати один одного у цей нелегкий для України час. Вшанували пам'ять останнього головнокомандувача УПА генерал Хорунжого Василя Кука. Так, 11 січня за участі керівництва Красненської селищної ради, духовенства, громадськості, пластунів, членів УПА біля меморіалу борцям за волю України та могили останнього головнокомандувача УПА Василя Кука
У селищі Красне відбулось відзначення 111-ї річниці від дня народження генерал-хорунжого Василя Кука. Розпочався захід з панахиди, яку провів отець Юрій Толочний. Спільно прозвучав Державний гімн України та хвилина мовчання у пам'ять про Василя Кука та полеглих борців за волю України у всі часи. Також голова Красненської громади Роман Фурда вручив батькам загиблого воїна Вороновського Степана зі села Утішків орден 3-го ступеня посмертно. Під час віча прозвучали патріотичні пісні у виконанні Ярослава Кришталя та Володимира Кравчука. А також вокальний ансамбль «Мрія» зі села Задвір'я виконав гімн українських націоналістів. Ведучими на віча були Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин. Опісля захід про легендарного земляка продовжився у приміщенні публічної опорної бібліотеки імені Тиктора, де відбувся перегляд документального фільму про останнього головнокомандувача УПА. Про дитинство, життя, діяльність Василя Кука, а також цікаві факти з його життя розповіли депутат обласної ради Святослав Шеремета, секретар виконавчого комітету Красненської селищної ради Богдан Глова, заступник голови Золочівської станиці братства ОУН УПА Володимир Зубар, представник Золочівської адміністрації Олег Банах, вчителі історії шкіл Красненської громади Марія Жеребна, Христина Гудима, Михайло Шимків, голова Центру відродження імені Степана Бандери Микола Пасівний. Повстанська пісня прозвучала у виконанні ансамблю «Мрія» Ярослава Кришталя, Володимира Кравчука та Оксани Кушинської. Завершився захід спільним виконанням гімну українських націоналістів. Ведучою заходу була Марія Голуб. Указом президента України від 18 липня 2023 року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно Максим Тішаков. Нагороду вручили 11 січня Маргариті Піддубній, матері загиблого захисника, та Антоніні Тішаковій, його дружині. Голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський та заступник начальника Дубенського РТЦК Олександр Король. Козанський сільський голова Іван Школяр привітав матір та дружину героя з отриманням нагороди і висловив слова співчуття щодо обставин їх одержання. Відбулися змагання з шашок, шахів та настільного тенісу. Так, 11 січня на базі Лопатинського ліцею відбулися змагання з шашок, шахів та настільного тенісу серед юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти Лопатинської селищної ради. У змаганнях взяли участь збірні команди закладів загальної середньої освіти. У кожній групі команда закладу могла представити по 3 учасники. Головами оргкомітету були вчителі фізичної культури. Змагання розпочалися із підняття державного прапора, виконання гімну та вшанування полеглих героїв. З вітальним словом до учасників змагань звернулася начальник гуманітарного відділу Марія Федунець, яка привітала усіх з урочистим відкриттям змагань та побажала цікавих комбінацій партій і перемоги найсильнішим. За підсумками проведених змагань перемогу у шашках здобула команда Лопатинського ліцею та села Грицеволя. У шахах – команди Миколаївської школи та Кустинської гімназії філії Лопатинського ліцею. У настільному тенісі перше місце отримали команди шкіл зі села Щуровичі та Миколаєва. Начальник гуманітарного відділу Лопатинської громади Марія Федунець привітала переможців змагань та вручила їм грамоти Лопатинської селищної ради та солодкі подарунки і побажала усім мирного неба, міцного здоров'я, успішних виступів та яскравих перемог у змаганнях вищого рівня. З 12 січня розпочалась школа вівтарника Золочівщини. Навчання проходило у селищі Бриховичі та Львівській духовній семінарії Святого Духа. Сподіваємось, що кожен з учасників почерпнув для себе багато цікавого, духовного і пізнавального. Під час святкування різдвяних свят наймолодші жителі села Перемль Берестечківської громади збирали кошти для Збройних сил України. Ряба Анна Марія долучилася до хорошої справи і заколядувала 21 650 гривень, які передала на потреби ЗСУ. Частину коштів було передано на автомобіль для військовослужбовців ЗСУ Дмитра Дерейка, частину було перераховано на квадрокоптер, також було закуплено теплий одяг та парафін для окопних свічок
і решта грошей буде передано на потреби ЗСУ. У знак подяки військовослужбовці 35-ї бригади морської піхоти та 80-ї десантно-штурмової бригади передали для юної волонтерки сувенірну монету та шеврони. Також до цієї ініціативи долучилися Єлизавета, Анастасія та Юрій Василюки, які заколядували 6 тисяч гривень і також передали їх на потреби Збройних сил України. Саме такі українці у майбутньому відбудовуватимуть нашу батьківщину, яка завдяки їхній самовідданості стане квітучою, сильною, вільною і єдиною. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щороку 11 січня у світі святкують Міжнародний день дякую. Щира подяка у цей день лунала від ліцеїстів та педагогів Мервинського ліцею. Учні 7 класу з класним керівником організували пошту вдячності. Разом подякували Богу за новий день ЗСУ, за можливість навчатися у стінах рідного ліцею, батькам за життя, друзям за добре слово, учителям за знання, мудрість, досвід, світу за підтримку. Також у цей день слово «дякую» говорили вихованці садочки «Веселка» села Новостав та садочку «Сонечко» села Перемель. Вихователями садочків були проведені заняття «Подаруй серце найріднішим» та «Подякуй за все». Маленькі дошкільнята дякують усім дорогим їм людям, а також нашим Збройним силам України. У Лупачівському ліцеї було замінено 280 квадратних метрів підлоги у спортивному залі закладу за кошти Берестечківського міського бюджету. Тепер здобувачі освіти зможуть упевнено займатися спортом на уроках фізичної культури, здобувати нові перемоги під час проведення спортивних змагань. 13 січня колектив Поморянської школи та ДНЗ «Калиненька» разом з отцем Андрієм Пульсом взяли участь у різдвяній академії «Коляда в митрополита». Учасники поїздки дякують Богу і Збройним силам України за можливість побути разом з педагогами інших шкіл, відвідати архікатедральний собор Юрія та помолитися вкриті за учнів всієї України. Христос народився, славімо Його!